Нові олімпійські надії. Юні дніпровські веслувальники-байдарочники повернулися додому із золотими медалями. На найвищу сходинку п'єдесталу піднялися два вихованці Дніпропетровського спортивного коледжу. Віталій Бистревський став чемпіоном світу серед молоді в Португалії, а Данило Куценко переміг у міжнародній регаті «Олімпійські надії». Спогадами про змагання спортсмени поділилися із нашим В'ячеславом Кулішом. Так тріумфально фінішував український екіпаж чоловічої байдарки-четвірки на чемпіонаті світу з веслування на байдарці і каное серед молоді в Португалії. Учасника фінального заїзду дніпрянина Віталія Бистревського переповнюють емоції. Ми от пішли фініш і заїхали першими. Ми обращуємося і ми побідителі. І там, звісно, не передати словами побіду. Це повніша ейфорія. П'єдестал пошани і гімн України на честь перемоги. 21-річний Віталій досі не вірить, що він чемпіон світу. Перші дні, перші навіть тижні не сприймав взагалі. Думаю, ну, як-то не знаю, як себе сприймати. Зараз, так, звісно, всі поздравляють, всі говорять, молодець. Але до сих пор не чувствується. Це просто, можна сказати, проходяща поки що. Це тільки перша заслуга. У фіналі Віталій разом із партнерами обійшов найсильніші команди світу. Наставник спортсмена В'ячеслав Гунько зізнається, цей успіх став приємною несподіванкою. Розчитували, що результат буде, ну, немножко позже. Як би вистрілили так. Четверка створювалася просто експромтом, на ходу. Обычно катають лодку год-два, а так за місяць-два произошло. Екіпаж створився. А ось так на міжнародній регаті «Олімпійські надії» першим фінішує 17-річний дніпрянин Данило Куценко. Юнак став чемпіоном в екіпажі «Байдарка-одиночка» на дистанції 200 метрів. Своїх суперників дніпрянин випередив усього на 0,06 секунди. По дистанції зі старту вирвався з лідерами, їхали в нос в нос. А потім на фініші я оказався сильніше і виграв носик. Наразі веслувальники повернулися додому та продовжують щоденні тренування. Іноді за день на воді вони долають десятки кілометрів. Осіння підготовка – це накатувати кілометраж, працювати кілометраж, там, катати по 15, по 20 кілометрів собі. Зараз у них якби перехідний період, немножко віддихнули, немножко штанги побігали. Восстановились, і от з октября вже буде підготовка цілінаправлена в збірній команді. Вже розпочався новий олімпійський цикл, попереду нові старти. Віталій і Данило мріють потрапити на Олімпіаду до Парижу. Вона за 3 роки. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, ОВ News, телеканал «Відкритий».